На Донеччині українські артилеристи знищили авіацію бойовиків, принаймні те, що терористи таким називали і чим хизувалися. У Міноборони кажуть, мовиться про один Л-39, пару Ан-2, два Як-50 і Як-52 та, що значно вагоміше, чотири бойові ударно-штурмові гелікоптери Мі-24. Нагадаю, напередодні російські журналісти вихвалялися, що в терористів з'явилася військова підтримка в небі. Щоправда, йшлося про бойовиків ЛНР. На камеру авіатори демонстрували лише навчальний і відреставрований Л-29 «Дельфін». Де саме на території Донецької області розташовувався знищений аеродром, жодне з військових відомств не уточнює. Як, власне, і не проливає світло, звідки бойовики мали гвинтокрили на своїй підконтрольній їм території. Донецька область. На жаль, це лаконічне повідомлення, уточнювати ми не будемо. Додати я нічого не можу і фантазувати також. Те, що було розвідано, знешкоджено. Якщо щось нове з'явиться, теж буде знешкоджено.